Надзвичайний стан в охопленій протестами Отаві. Там вже понад тиждень мітингують далекобійники, виступаючи проти вакцинації. Вони зайняли середмістя в облозі парламент. Вперше за останні тижні на ситуацію відреагував прем'єр Канади Джастін Трюдо. Заявив, протест має закінчитися. Далекобійники мають підтримку за кордону. За них вже висловлювалися колишній президент США Трамп і ексцентричний мільярдер Ілон Маск. Яна Слісарчук. Далі. Конвой свободи чи конвой терору? Канада намагається визначити, де провести межу дозволених мирних зібрань, на яких з'являються прапори зі свастиками, цілодобово не вщухають сирени, постійно розриваються петарди. Оттава, наче в облозі, в місті оголошують надзвичайний стан. Після тижня повної тиші прем'єр Джастін Трюдо виходить з карантина і дає оцінку протестам. Вона нищівна. Вибори були не так давно, заявляє Трюдо, і своїм волевиявленням канадійці продемонстрували, що вірять в науку, вакцини, маски. А отже, протест – це не змога меншості змиритися з вибором більшості. Вони блокують нашу економіку, нашу демократію. Вони залякують громадян. Це повинно зупинитися. Жителі Оттави не заслуговують на знущання на власних вулицях, на прапори зі свастиками, на смішки через те, що вони носять маски. Протестувальники в середмісті Оттави у відповідь називають Трюдо боягузом і продовжують вимагати відставки його уряду та скасування усіх антиковідних обмежувальних заходів. Зокрема, й того, що став приводом для протесту. Відтепер перетинати кордон між Канадою і Штатами можна тільки повністю вакцинованим. Ми не здамося. Ніщо нас не здолає. Я пишаюся бути канадійцем. Ми горді люди. Ми об'єдналися і продовжимо захищати права. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який до останнього не бажав вводити карантинні заходи в Америці, коли пандемія ковіду тільки почала ширитися світом, охоче підтримав сусідських далекобійників. Годі вже їм втручатися в наше життя, в наш бізнес. Все, годі ковіду. Ми йдемо далі. Подобається їм це чи ні, ми йдемо далі. Нас набагато більше, ніж їх. Просто зараз хоробрі канадійці захищають нашу свободу краще, ніж наші лідери. Платформа GoFundMe, де збирають гроші на будь-які проекти, вирішила закрити рахунок організаторів протесту і повернула людям 10 мільйонів доларів, які переводили антивакцинатори з усіх куточків Канади і Штатів, бо далекобійники стали їхнім символом. В неділю поліція заборонила постачати мітингарям їжу і пальне. За це тепер заарештовують. За останню добу заарештованих 20, штрафів майже 1000. Кожен поліцейський зараз над цим працює. Ми скасували вихідні, на роботі зараз кожен здоровий поліцейський. Деякі працюють вже півмісяця, щодня, в найхолодніші дні в році, в найхолодніший лютий за 10 років. Невакцинованих у Канаді залишилося приблизно 10%, але протест далекобійників підтримує майже третина населення. Будь-яка помилка уряду може перетворити його на серйозну політичну кризу. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.